Ах, приємно, скажу я вам, розпочинати другий тайм матчу збірної команди України за рахунку 3-0 на нашу користь. Але, щоправда, виграємо ми у фарерців. От якби хоча б або у Шотландії 3-0 після першого тайму вигравали, або у тих же самих грузинів на виїзді, то інша справа. А бачимо голи, які забувалися на 41, 43, 44 хвилинах. Спочатку Максим Калініченко, зараз Олег Гусєв забиває свій перший м'яч. І буквально за хвилину на 44-й, відбивши перед собою після дальнього пострілу, на добиванні вдало зіграв 9-й номер збірної України. Полюбляє Олег Гусєв забивати фарерцям на виїзді. До речі, матч тоді, який відбувся 24 березня, Олег Гусєв також забив на 57-й хвилині. І Єзерський тоді відзначився, Володимир сьогодні у запасі. Другий тайм розпочинається на НСК Олімпійський. 3-0 збірна України упевнено виграє в аутсайдера групи «Бі». І, як мінімум, хоча б ще 3 голи ми чекаємо від команди Блохіна у другому таймі. Ну і продовжує приємною звісткою з Росії. Наші північні сусіди сьогодні грали з англійцями, програвали по ходу 0-1 після голу Уейна Руні, а потім дубль Романа Павлюченка, спочатку з пенальті, а потім вже із гри, приніс збірні Росії перемогу 2-1. Так що Росія продовжує боротьбу за Євро-2008. Боротьба із англійцями і хорватами там іде не менш відчайдушна, ніж між шотландцями, італійцями і французами. Ну і привітаємо збірну Росії з перемогою. Багато в Україні є і громадянів Росії, і просто тих людей, і вболівальників, які переживають і вболівають за збірну Росії, все ж таки близьку нам, українцям. Хоча для кого як. І Олег Гусєв знову з м'ячем віддає на правий фланг. Ну і змушені відпасувати аж назад українці. Довго запрягали в першому таймі і хвилин 40 увесь фактично перший тайм безрезультатно у нас йшла гра. Бачимо одразу ж заміну. Вийшов у складі збірної України Артем Мілевський під 15-м номером. Ну, от кого він змінив? Дав Блохін відпочити Вороніну чи змінив Гладкого? Зараз ми тут розберемося. Залишився у грі Андрій Воронін. І немає Олександра Гладкого. Воронін проходить по центру. Точніше, зміщується у центр, віддав на Назаренка. Гай, знову на Назаренка. І під удар Тимощуку низом. Знову рикошет, і м'яч виходить за межі поля. Кутовий. З лівого флангу будуть виконувати українці. Отож, замість Олександра Гладкого, в якого в першому таймі гра не пішла. Ми бачили навіть з фарерами. Олександр не зовсім себе упевнено почував. Та і нагоду у нього за великим рахунком, окрім однієї-двох можливостей, не було для того, щоб забити у ворота Якуба Мікельсена. До речі, щодо складів, давайте пригадаємо. Збірна Фарерських островів, в воротах Якуб Мікельсен, він капітан команди. Калініченко з м'ячем, робить навіс, і потрібно забувати рахунок, не стає 4-0. Артем Мілевський, який з'явився у нас після перерви на полі, міг забити, але прямо з кута, з лівого від себе кута Якуб Мікельсен витягнув. Давайте подивимося ще раз на повторі. Ось так один дотик ногою намагався зіграти, і дістав прямо з лінії і Мікельсен м'яч. 3-0 залишається рахунок. Отож, Мікельсен – герой цього епізоду у воротах. Далі третій номер – Йохан Давідсен. Четвертий – атліт Даніельсен. Ну, сьогодні поява Даніельсена на полі була під сумнівом. І рахунок стає 4-0. Максим Калініченко робить дубль. Ну, от вам, будь ласка. Гусєв, Калініченко, два флангові футболісти відзначилися у сьогоднішній зустрічі дублями. Браво, Максим! Бувають чорні, білі смуги у житті кожного футболіста, та не лише футболіста, а будь-якої людини. От будемо вірити, що зараз світла, біла смуга у житті, у грі, у кар'єрі Максима Калініченка. Два м'ячі за «Спартак», два м'ячі за збірну України. Ну, нехай вони у ворота збірної Фарерських островів, але рахунок 4-0. На 51-й хвилині відзначився, як диктор оголошує по стадіону,
Максим Калініченко на 49-й. Так, на 49-й ми в титрах бачимо, визначився 19-й номер збірної України. Ну і не дає Максим своїм забитим голом назвати мені склад збірної Фарерських островів, який був із перших хвилин і от який вийшов на другий там. Воронін пробиває. Атлі Даніельсен, сьогодні під сумнівом була б його участь у матчі, якби не був дискваліфікований Суні Ольсен, центральний захисник. От якраз самі замість нього Атлі Даніельсен вийшов. І ще один удар. Нагнітають цього разу вже від самих перших хвилин другого тайму футболісти збірної України ситуацію і штурмують ворота фарерців. Міг і Воронін визначитися, який у цьому-то відбірному циклі жодного м'яча не забив. От хто-хто, а Воронін якраз і заслуговує. Хоча б на один забитий м'яч за збірну України у цьому відборі. Далі, п'ятий номер. Йонро Якобсен. Шостий, Рогві Якобсен. Восьмий, Мікел Томасен грав, але ще в самому дебюті зустрічі його через травму замінив Тем Хансен, 15-й номер. Дев'ятий, Сімон Самуельсен. Десятий, Крістіан Якобсен. Три сьогодні Якобсен грають у складі збірної Фарерських островів. Найпопулярніше прізвище саме в цій країні – Якобсен. 13-й – Олі Хансен. 14-й – Крістіан Хольст. 17-й – Ейнар Хансен. В запасі хто ще може бути у команді Йогана Ольсена? Ренат Торгард – голкіпер, 16-й номер. Другий – Рокор Флотум Єсперсен. 7-й – Бергур Мідьорд. 11-й – Ендрю Флотум. 12-й – Ханус Торлейсен. І 19-й – Хельгрім Ельтор. Це той, що вихователь в дитячому садочку. Проривається, Воронін падає. Арбітр показує, що тут немає пенальті. Аж прямо підскочив, навіть не після того, як його зачепив гравець. От тут спочатку міг би краще впасти на підступах до штрафного майданчика. Ну ось тут аж прямо внирнув майже в воротарську зону. Але продовжує боротися і повністю віддаватися грі. Ну, щоправда, тут на цьому повторі і в цьому ракурсі бачимо, що просто не встояв дійсно на ногах і ніякого там картинного падіння не було в Андрія Вороніна. Склад збірної України. Ну тож, у воротах Андрій П'ятов, 23-й номер. Зліва у захисті Андрій Несмачний, справа Олексій Гай, що Несмачного другий номер, у Гая 17-й. В центрі 6-й Андрій Русол, Чигиринський 13-й. На позиції опорного півзахисника Анатолій Тимощук, 4-й номер, він капітан команди. В центрі півзахисту сьогодні в ролі плеймейкера Сергій Назаренко. 18-й номер, зліва Максим Калініченко, 19-й, справа Олег Гусів, 9-й. В нападі був дует Гладкий Воронін, зараз дует Воронін-Мілєвський. І в запасі хто, окрім Артема Мілєвського, може вийти? Шовковський воротар 1-й номер, Олександр Кучер 3-й, Єзерський Володимир 5-й, Олег Шилаєв 8-й, Андрій Воробей 16-й і Олександр Грицай номер 22-й. От ще раз бачимо, як тут проти Олега Гусєва порушило право. Розіграли штрафний швидко українці. Пішов фланговий навіс. Не дістає м'яч Воронін. І від голови гравця збірної Фарерських островів він потрапляє до Якупа Мікельсена. Ну і ще одне питання у нас болюче і, напевно, найголовніше, чи залишиться Олег Блохін тренером національної збірної. Сам Олег Володимирович сказав, що йому поставили завдання потрапити на Євро-2008. З цим завданням він не впорався. Цю провину бере на себе передусім. І оскільки не потрапили на Євро-2008, по завершенню відбірного циклу напише заяву про звільнення. Багато хто очікував, що після матчу з шотландцями Блохін напише заяву. Але, як говорить сам Блохін, нехай ніхто не хвилюється. Як обіцяв, так і зроблю. Заяву напишу. А ось чи прийме цю заяву чи ні, це зовсім інше питання. Кутовий
виконали українці, вибиваючи вже з другої спроби головою захисники збірної Фарерських островів. Тут контратака не вийде. Тимощук у центрі і віддав неточний пас гравець пітерського «Зеніта». Багато хто також говорить, що Тимощук, перейшовши до «Зеніта», у збірній не грає. Ну, шотландцями дійсно не найкращий свій матч провів Анатолій Тимощук. Але і не є головним завданням для Анатолія Тимощука бути гравцем атакувального плану. Головне завдання Тимощука все ж таки бути руйнівником і вже розпасовувати на партнерів у центрі поля. Ще раз нам показують на повторі моменту Артема Мілевського. Несмачний зліва. Віддає на Калініченка. Калініченко робить навіс. Головою тут скидував Артем Мілевський, але нікого на підборі не було. І Мілевський знову з м'ячем. П'ятою. Калініченко на Назаренка. Воронін. Воронін пробиває низом. До гусева м'яч потрапляє. Ну що, Воронін, потрібно забивати! Не вдається Вороніну пробити Мікельсона. Як би не хотів Андрій забити свій перший м'яч у цьому відборі, поки що не виходить. Але час ще є. Ну давайте ще раз подивимось. Воронін тут все ж таки завдавав удару, але так вийшло, що трохи зрикошетив, м'яч потрапив до Гусєва. Гусєв зіграв дотик, Воронін вже входив у воротарський майданчик Якубсена, Мікельсена, вибачте. І не вдалося пробити. Мілевський. Пробуває Мілевський. Тут в кількох сантиметрах уже від хрестовини м'яч пролітає після пострілу київського динамівця. Так от, щодо відставки Олега Блохіна, запитали у Блохіна, а вам як би хотілося, щоб цю відставку прийняли у Федерації футболу України чи ні? Блохін сказав, поки не знаю. Те, що Блохіна сватують тут яскраво і усі ЗМІ, і телевізійники, і газети, і радійники у київське «Динамо» взимку, це дійсно факт. Але от чи прийме київське «Динамо» у січні Олег Блохін, чи залишиться працювати тренером національної збірної, тут зовсім-зовсім уже скоро дізнаємося. А хто може стати наступником Блохіна у збірній України? Багато хто говорить, що і не виключають можливості, що Мирон Маркевич, який зараз очолює харківський «Металіст», і результати, які демонструє «Металіст» під його керівництвом, доводять те, ух, як розкатали «Фарерці». Ну, цього разу виручає Андрій Пятов. Ну, не потрібно розставлятися тут. 4-0 виграємо. Але підіймає арбітра прапорець, там офсайд ще був. Але в три дотики тут розкатали захист непогано футболіста Фарерських островів Крістіан Хольст. Саме він тут перебував в офсайді. І вже м'яч у грі і за боковою лінією повинні тепер вкинути футболісти збірної Фарерських островів. Тимощук скинув назад на Гая. Назаренко. Назаренко сам іде, входить в штатний майданчик. Намагався поміж ніг захисникові м'яч відпасувати на партнера. Ну а тут уже свою техніку демонструє Сімон Самуельсон. І ще один пас. Ну тут уже може бути вихід сам на сам. Але техніки бракує Крістіану Якобсену. Так би був би
не Крістіан Якобсен, який зараз, окрім того, що грає у футбол за збірну команду своєї країни і за клуб Торсхавен, він ще є студентом. До речі, з основного складу у нас тут три студенти, які сьогодні грають за збірну Фарерських островів. Це Айнар Хансен, Крістіан Якобсен і Йохан Давідсен. Гай справа. Чигиринський. Навіть захисники підтягуються. Вже перейшли половину поля. Всією командою українці йдуть на ворота фарерців. Ну а Олег Блохін тим часом готує заміну. І готує Андрія Воробея. Замість кого? Замість Калініченка? Чи, можливо, замість Гусєва? Обидва футболісти вже перевиконали своє завдання у цьому матчі. А не виключено, що випустить замість Андрія Вороніна Олег Блохін, давши тим самим Воробею зіграти чисто номінального форварда, що в збірній останнім часом буває рідко. Несмачний. Назаренко вирішив віддати на Калініченка. А Калініченко робить навіс, але тут ні до Вороніна, ні до Гусєва м'яч не доходить. Тимощук віддає на Гая. Гусєв. І ще один навіс. Вибивають захисники і є можливість провести заміну. Ну що, замість кого вийде Андрій Воробей? Замість Гусєва. Все ж таки на правий фланг півзахисту пускає Олег Блохін Андрія Воробея. І вболівальники тепло проводжають Олега Гусєва. Два м'ячі сьогодні Олег забив. В двох матчах три у ворота фарерців. Полюбляє, дійсно полюбляє київський динамовець цю збірну. Дякую, Олег Блохін, Гусєву за гру. Воробей вже на полі. І саме там, напевно, Воробей буде грати на місці Олега Гусєва. Справа на позиції атакувального півзахисника. Головний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу – торговельна марка «Оболонь». Офіційний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу – компанія «Samsung». Офіційний постачальник офісної техніки для Федерації футболу України – компанія «Xerox». Назаренко. Левський. Назаренко. Ух, як непогано розіграли. Але не дістав м'яч Назаренко, який із центра поля пробіг і аж до лицевої лінії. Ну, давайте ще раз подивимося. Мілевський в дотик з Назаренком. Назаренко в один дотик із Воробеєм. Ну, і тут не дістав м'яч гравець з Дніпра. А от для збірної Фарерських островів Крістіан Хольст. Віддав це право кинути за боковою лінію Сімону Самуельсену. Тепер уже аут для збірної України. Швидко це зробив Максим Калініченко. На Русова. Ну і що тут трапилося у нас з Артемом Милевським? Чигиринський. Ну, схоже, що пальця тут бинтують лікарі. Тим часом Калініченко віддає на несмачно. Несмачний простріл! Рахунок у матчі стає 5-0! Браво, Україна! Андрій Воробей, який вийшов на заміну, визначається у цьому матчі.
Україна, Фарери, 5-0. Одразу прогадуються слова пісні, де назви команд зовсім інші. Ну, тут вже справжня віддушина фарерців у збірної України після 1-3 жахливого матчу в Глазго, коли ще шанси хоча б якісь були. І от починаючи з 40-ї хвилини першого тайму і от по цю 65-ту хвилину бачимо гру збірної України, яка на полі грає, вибачте за тавтологію, в своє задоволення. Залишається ще Литва. Залишаються ще французи. З французами, з італійцями українці так і не навчилися грати. На виїзді французам програли, при цьому продемонструвавши дуже непоганий перший тайм. Так само з італійцями на виїзді непоганий перший тайм, навіть класний перший тайм відіграли, а потім два м'ячі пропустили. У других таймах з французами і з італійцями не навчилися на сьогоднішній день грати українці. Вдома теж саме можна сказати з італійцями, хоча без сумніву найкращий свій матч збірна України провела саме з італійцями. В себе вдома, з домашніх я маю на увазі. Ну і не будемо забувати поєдинок із шотландцями. Воробей віддав на Гая. Гай у центр на Тимощука. Тимощук знову на Гая. І до Артема Мілевського м'яч не доходить. Довго там мудрували лікарі над Артемом. Вже повернувся в гру. От я бачу, так іде і здається, дійсно щось із рукою в Артема Мілевського трапилося. Ну, а тут нам показують, як Андрій Несмачний порушував правила боротьбі з футболістом команди гостей. Так от, до чого я веду, що не навчилися грати з французами і з італійцями. Матч з французами буде домашній. І от якраз саме той матч, коли для українців він нічого абсолютно не вирішує. Для французів може, пропустили контратаку зараз наші, але Назаренко грає на пістраковці і фолили на Сергієві. Штрафний тут чітко арбітр зафіксував. Поруч стояв за руку. Відверто Крістіан Якобсен тримав Сергія Назаренка. Ну, давайте подивимося. Назаренко на випередження грав і тут притримував Якобсен. Точно Крістіан Хогні. Тому що три Якобсена сьогодні у складі збірної Фарерських островів. Розіграли українці штрафний. І от саме та зустріч, навіть спеціально я подивлюся дату, коли українці будуть грати свій останній матч з французами, 21 листопада, і через 4 дні тоді вже буде жеребкування чемпіонату світу 2010. Так от, від того матчу ми і очікуємо абсолютно спокійної своєї ігри у виконанні збірної команди України. От тільки чи дадуть французи, якщо їм потрібно буде нам зіграти у видовищний футбол? А потрібно французам може бути, якщо не потраплятимуть на Євро-2008. От якщо подивитися у календар тих матчів, які залишилися, а сьогодні, нагадаю, крім матчу Україна-Фарери-Грузини зустрічається, і той матч уже розпочався із шотландцями, а французи приймають Литву. І ще один удар, але цього разу трошки зовсім не точно. Хоча там, здавалося, контролював усю ситуацію Якуб Мікельсен. І ще одну заміну робить Олег Блокін, випускаючи Олександра Грицая. Замість Анатолія Тимощука. На позиції опорного так і зіграє Грицай. Саме на цій позиції в своєму клубі Дніпрі грає 22-й номер збірної України. Не поспішаючи тут. Ну, ви знаєте, навіть не те, що не поспішаючи. Я побіг Анатолій Тимощук. Віддав, до речі, свою капітанську пов'язку. От якось я не помітив кому. Ну, погріємо, побачимо кому.
Ну, ще одну заміну може зробити Олег Блохін, адже вийшли лише у нас Мілевський і Грицай. О, вибачте, Воробей. Всі три заміни зробив Олег Блохін. Так що залишається тут збірній Україні в цьому складі і дограти. А от ті матчі, які у нас ще залишаються з тих двох турів, 13-14 в групі Бі, Литва-Україна, Шотландія-Італія, суперматч. Тут багато що залежить від саме шотландців. Як вони зіграють у себе вдома, як в себе вдома вміють шотландці грати, ми добре знаємо. Ну і в останньому турі Італія-Фарери, Грузія-Литва і Україна-Франція. В 13-14 турах на нас чекає два суперматчі – Шотландія-Італія і Україна-Франція. Ну, для нас в будь-якому разі це суперматч. Не знаю, як для усієї іншої Європи. Калиниченко тут обдумано, але засильно. Калиниченко намагався зіграти в один дотик. Офіційний постачальник автомобілів для Федерації футболу України – торговий дім «Ніко». Ексклюзивний представник Mitsubishi Motors. Міжнародні авіалінії України – офіційний авіаперевізник національної та молодіжної збірних команд України з футболу. Ну а це була спроба фарерців. М'яч вийшов за межі поля. Кутовий. Кутовий будуть правого флангу виконувати. Гості. Ну і надходить інформація у нас із Грузії. Грузини у шотландців то виграють. На 16-й хвилині Мчедлідзе забив за збірну команду Грузії. І там 1-0. А шотландцям втрачати очки у Грузії не бажано. Аж ніяк. Так, за великим рахунком навіть нічия. Влаштовує шотландців, але не на всі 100%. Але в будь-якому разі Шотландія-Італія матч, навіть якщо шотландці і програють збірні Грузії, все може бути. Вероні в падінні вже пробував, показує арбітра, можна продовжувати гру. Менше 20 хвилин до завершення цього матчу. Рахунок 5-0 Україна, Фарерські острови. Не бажано. Шотландці програють Грузії. Але давайте порадіємо за наших братів-грузинів. Щоправда, там лише перший тайм триває. Ну, і ще один може бути вихід тут сам на сам, але перший все ж таки тут на м'ячі Олексій Гай, який опинився на позиції центрального захисника. Дозволяють українці комбінувати Фарерам. Вже 3 чи 4 рази ми бачили в другому таймі, як в 3-4 дотики. Ледь у нас виходи сам на сам не були із Андрієм П'ятовим. І у центрі поля тут у нас футболіст збірної Фарерських островів лежить. Не лише лікарі, а й працівники стадіону з ношами тут вибігли на поле. Ну, це нормально, нібито підвівся, тримається за поперек Атлі Даніельсен. Ну і заміну готує, як бачимо, Йогван Ольсен. 11 номер Ендрю Флотум. Ще не вийшовши на поле, попиває водичку. Кидають у забокове Фарерці, відпасовують за принципами фейерплей назад аж на П'ятова. Воронін. Хочеться, щоб Воронін забив сьогодні.
Хотілося, щоб забив гладкий. Але Сашка Блохін, як бачимо, замінив ще після першого тайму. Назарко не міг сам пробити. Воронін! Як же так, Андрюша. Ну не щастить Воронін, не щастить. Футболіст, який тут, без сумнів, напевно, найбільше хоче відзначитися в сьогоднішньому матчі. І вже і удари в площину воріт пішли. Але цього разу останній на заваді Якуб Мікельсен. Назаренко віддав на правий фланг. Воробей. Віддає Нагая. Знову Воробей. Воробей тут сам може піти в обіграш. Забирає м'яч Мікельсен. Давідсен по правому флангу. Що, чи дістане тут Якобсен? Заміна. Ну от якраз виходить цей 11 номер і замість 14-го Крістіана Хольста. Професійного гравця із датського Люнгбю у нас змінює професійний футболіст із датського Фремат Амагер із нижчої ліги чемпіонату Данії. Ендрю Флотум. Ще раз ви бачите на своїх екранах за 15 хвилин до завершення матчу, хто забивав. Каланиченко, двічі Гусів, Каланиченко і Воробей. Принаймні одну заміну вдало Блохін зробив. Показує арбітр, що тут Назаренко протримував футболіста збірної Фарерських островів. Небагато сьогодні, відверто кажучи, роботи у Хаїма Якова, арбітра матчу. Хоча, як бачимо, порушення у нас все ж таки є і багато дрібного фолу в центрі і на підступах до штрафних майданчиків команд. Матч проходить за підтримки компанії «Союз Віктан», генерального партнера Федерації футболу України, національної та молодіжної збірних команд України з футболу. За право називатися першими борються найкращі. «Союз Віктан» – світ належить першим. Русол на Назаренка не точно, але від ноги Назаренка м'яч знову потрапляє до Русола. От як активно увійшов у гру Флотум. Сили у нього тут ще достатньо. В один дотик намагався Мілецький зіграти. Несмачно не дістає, але аут для збірної команди України. Кидає Мілецький. Калиниченко. Воронін. Калиниченко. Не вдалося продертися у штрафний майданчик. І на випередження грає несмачно. В центр пас віддає на Назаренка. Назаренко пробиває низом. І зверніть увагу, і в першому, і в другому таймі у нас дуже мало ударів у виконанні Сергія Назаренка. Якщо у Дніпрі він постійно здалеку стріляє, то у цьому принаймні матчі, Назаренко за другий тайм це лише другий, здається, удар здалеку. Ну, можливо, якраз завдання від Блохіна за Назаренка було головне розпасовувати. Воронін. Падає Калиниченко, штрафний. Ну, а це точка Тимощука, хоча вже його немає на полі. Хто нас може завдати удару? Калиниченко? Чи Назаренко? Все ж таки тут краща точка для Максима Калиниченка. Ну от якраз він саме з м'ячем. Хоча Назаренко встановлює. От якби трохи лівіше, а то для Назаренка була б дійсно відмінна точка.
Калиниченко пробиває. Ух, десь поперечку включає оборонки. Відпасовує і не забивають українці шостий гол. Знову зітхає розчаровано Андрій Воронін. Ну, хоча тут Воронін і не мав можливості. П'ятою як класно відпасував. А Воробей міг відзначитися дублем у цьому матчі. Але її майстерно виконав штрафний Максим Калиниченко. І яким би, а тут уже по-іншому скажу, не був учителем Мікельсон, але витягнув фактично з дев'ятки. Калиниченко, навіть не він пас віддав, а від третього номера Давідсона м'яч потрапив до несмачного. Вже правим флангом атакують українці. Назаренко. Воробей. Чигиринський. Воронін. Назаренко. Палить Сергій Назаренко. Ось тут головне на жовту картку не напоротися від арбітра. До речі, несмачний Кучер, Тимощук, Воробей і Воронін. У нас якраз тут на грані, на межі дискваліфікації, по жовтій картці вони мають. Ну, Кучер сьогодні у запасі, Тимощук вже не на полі. Воробей вийшов, Воронін грає і несмачно грає. Воробей віддає на Гая. Не зупиняються на досягнутому українці і хочуть забити більше, ніж 5. Назаренко. Ах, непогано задумано було. Один дотик з Воробеєм. Воробей тут також на фланзі бореться. В останні 3 хвилини якраз саме на правому фланзі м'яч на половині поля фарерців перебуває. І тим часом вже менше 10 хвилин до завершення цього матчу. 8 основного. Там ще арбітр 2-3 хвилинки компенсує. От я дивлюся на той склад, який грав проти фарерців 24 березня. І не лише Єзерський, а й Михайлик і Білік не грають сьогодні у матчі відповіді, так би мовити. Усі інші гравці грали. На заміну виходили Воробей, Назаренко, Шилаєв ще виходив, але... А, ну і забув про Шовковського. Шовковський сьогодні на лаві, а тоді стояв в основному складі в рамці воріт. Показує четвертий арбітр, резервний, що трошки потрібно, але Балахіну відійти і сісти на своє місце. Офіційний партнер матчу – сім'я ресторанів «Козирна карта». Високошвидкісний інтернет – послуга ОГО від «Укртелекому». І на сьогодні з рекламою все. Ну, не можуть розібратися фарерці, кому вкидати. Хотів Рок Якобсен, потім Йохан Давідсен. Ну, підсумку вкинув Сімон Самуельсен. Ну, а це вже Воробей з протилежного флангу робить вкидання. Пас на Вороніна. Назаренко.
Ну і може бути контратака. У гостей, але пас прямо на ногу Чигиринському. І удар здалеку. Мало роботи, розігрівся тут трошки Андрій Пятов. Це другий удар у площину воріт у збірної Фарерських островів у цьому матчі. Воронін на Калиниченка. Ну що чекає нашу збірну далі? Також багато хто задається саме цим питанням. Несмачний продирається по флангу. Вже Калиниченко на підборі. Ще один навіс. Але там далеко на дальній стійці нікого немає. Якщо говорити про вікових гравців збірної України, то ну, їх-то не так-то вже і багато. Шовковський, Андрій Шевченко, все ж таки також можна вважати його віковим гравцем. Язерський, 30 йому років, ну, Воробей. Якщо підтягувати молодь і ті гравці, які, на яких ми можемо розраховувати найближчі майбутні і вже під Євро-2012, це такі футболісти, як Чигиринський, Мілевський, Кравченко. Ну, ось так, якщо порахувати, п'ятий воротар. Якщо порахувати, у нас таких футболістів не так-то вже й багато. Якщо можна зрозуміти, то Олега Блохіна і не лише Олега Блохіна, а й його помічників. Важко бути тренером збірної України. Як говорив Блохін, в клубі зовсім інша ситуація, і в клубі хто йому потрібен, того можна і придбати. Якщо потрібен правий захисник, так, українців. Ну що, Воронін? Пробуває Воронін! Знову не щастить Андрюші Вороніну. Перед собою вибуває Мікельсен. І лише аут. Але те, що потенціал у цієї збірної і тих гравців, яких вже Блохін зі своїми помічниками підтягує до збірної, до основної національної збірної є, все ж таки факт. Ну і нехай багато хто говорить, що завдяки фарту чи не фарту збірна України потрапила на чемпіонат світу і вдало там виступила. От почалися трудові будні і все. Стартувало непогано, але стартували у відборі до Євро-2008 ще після чемпіонату. Упевненими у своїх силах і навіть єдину вольову перемогу здобули саме на класі. Коли вдома поступалися грузинам 1-2, виграли 3-2. Після того, коли пропускали, ніколи не відігрувалися українці. І можливо, якраз тут перед усім вибила збірну України із колії. От, якщо не поразка від італійців, то поразка від французів влітку. І потім уже пішла нічия від грузинів. А якщо команда виграє, на одному диханні вона може так само пройти відбірний цикл. От те ж саме зараз можна сказати про шотландців. Хоча шотландці поки що там поступаються на збірні Грузії 0-1. І останню заміну робить Йогвен Ольсен, випускаючи 12-го номера Хануса Торлейсена. До речі, от його якраз я за фахом не приставив. Він муляр штукатур. Але у вільний від роботи час одягає футболочку із задоволенням збірної Фарерських островів, своєї національної збірної. І ну, інколи навіть його тренер випускає на заміну. От як саме в цьому матчі. Замість Крістіана Когні Якобсена, 10-го номера, виходить Ханус Торлейсен.
І навіть незалежно від того, які б там нам суперники не потрапили до однієї групи з нами у відборі до Чемпіонату світу 2010, вже потрібно дійсно грати на класі. Адже досвід у збірної є. Досвід не лише Чемпіонату світу, а й досвід, невдалий досвід проведення відбору Євро-2008. Хоча до середини відбірного циклу не можна було сказати, що цей цикл був для нас невдалим. Провальний фініш. Дві хвилини, як і в першому таймі, арбітр компенсує цього разу в другому. Ну і тут розводить руками Артем Мілевський і показує, що ж ти мені в центр сам пас не віддав до Калиниченка. Я ж в центрі сам стояв. Калиниченко діагонально зробив на правий фланг, але там нікого не було. Пішов уже компенсований арбітром час. 5-0. Збірна України упевнено трощить збірну Фарерських островів. Ще раз нагадаю, 41-ша хвилина Максим Калиниченко, 43-та Олег Гусєв, 44-та Олег Гусєв, 49-та Максим Калиниченко, 64-та Андрій Воробей. Прикро лише одне, що ні Воронін, ні Гладкий, ні Мілевський в цьому матчі так і не відзначилися. Хоча є ще у нас час, тут хвилина 20. Воробей, віддана Назаренка. Воронін! У центр Воронін. Калиниченко низом пробиває, дістає м'яч Мікельсен. І не поспішаючи вводить його у гру. От ще раз бачимо, як з кута витягнув після пострілу Максима Калиниченка голкіпер команди гостей. Ну і вже м'яч у гладку, вибачте, у п'ятого. П'ятий відпасував на Чигринське. Чигринський на Несмачного. Так і не випустив Олега Шилаєва, але Блохін у цьому матчі. Ні у матчі з шотландцями, ні у матчі з фарерцями. Ну і повністю дав відпочити Олександру Кучеру. Ну тут зрозуміти можна і тренера, і гравців, і тих тренерів, які представляють клуби, за які виступають. І Кучер, і Шилаєв, і інші. І ще один удар, але тут дуже-дуже повз ворота Андрія П'ятова. Ну що, це момент у нас звучить. Свисток арбітра Хаїна Якова. 5-0. Збірна України громить команду Фарерських островів. Залишається два матчі з Литвою та французами. І в цих матчах ми чекаємо не просто очок, а і видовищної, яскравої, спокійної гри. Тієї гри, як вміє, яку вміє демонструвати збірна України. І на цьому завершуємо трансляцію поєдинку, який проходив на НСК Олімпійський. Для вас цей матч коментував Олександр Тингаєв. Вболівайте за футбол і до зустрічі!